Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші. Андрій, ну які в команди емоції після цього поєдинку? Так, звісно, що погода трошечки зробила білі форми нашої команди чорними, але все-таки наскільки задоволені результатом та грою? Ну, результатом ми дуже задоволені. Ми дуже прагнули виграти цю гру, бо це була гра за очки. Якби ми сьогодні, не дай Бог, програли, там була б велика щільність і було б далі тяжко. А так ми виграли, трошки відчули впевненість в першій грі на початку сезону. Думаю, далі будемо старатися здобувати три очка в кожній грі. Наскільки приємно було сьогодні не тільки, от пацани там забили два голи, але все-таки і нуль відстояли. Наскільки важко було і наскільки приємно от цей сухий матч мати в копілочку? Ну, сухий матч – це завжди приємно. Та не знаю навіть, що сказати. Захисники добре зіграли, навіть не дали створити суперникам м'яких моментів біля моїх воріт. Та і все. Наскільки важливою навіть для сьогоднішнього поєдинку виявилася та робота, яку ви провели на зборах? Ну, дуже важливо, бо збори – це фундамент перед сезоном, який тренера закладують, так би мовити. Нас трошки підтягнули тактично. Ми стали більш згуртованіші, прийшли нові люди, які додали нам якісних там замін, можна так сказати. І ну, провели збори здорово, почали сезон теж здорово. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші.